Пане Катерино, у нас з вами попереду багато роботи, бо, на жаль, колишня влада міста протягом багатьох років стала в пріоритет не громаду, а своїх чиновників. Всім побачили наочні результати роботи тієї системи в умовах Мамаївщини, знаходити компроміс було не те, що важко, а просто неможливо. Але Полтава отримала шанс на гарного управлінця з правильним сучасним мисленням, ми готові писати своє плече. І хочу ще раз наголосити, що депутати обрали своїм лідером секретаря міської ради і керівницю Полтави саме вас. Епоха занедбаного міста має відійти в минулому, люди мають повірити, побачити та відчути, що все можна змінити на краще. Україна воює, захищається, тому в нас немає права на помилки.